А тепер слово до вас. Якщо ви виконуєте волю Божу, то ви народилися згори, правда? Бо якщо ви не народилися згори, а ви виконуєте те, що вас похрестили в дитинстві без віри, і ви себе називаєте християнами, ви виконуєте волю сатани. Скоріше всього, вас крадуть спасіння. Задумайтеся. Дехто каже, у мене така доля, я от народився католиком, я іншим не буду. Чи православії народився, я от іншим не буду. А хтось народився в протестантстві, і все, я іншим не буду. Ну тобі не повезло, що ти так рахуєш. Тому що Бог так не рахує. Тому що коли ти чуєш істину, Слова Божого, я по собі кажу, починає працювати розум. Він ще не оновлений, але він починає працювати. Адже ж Бог дав розум нам, правда? І цей розум, коли ти чуєш істину, Він може вибрати. Або прийняти цю істину, або відкинути. Що зробиш ти сьогодні, якщо Ісус Христос сказав Йоанна 3:3, хто не народиться з гори, Царство Божого не побачить. Що народилося з тіла тіло, що народилося з духа дух. Хто не покаяться і не, і не повірить в Євангелію, той не побачить Царство Божого теж. Адже ж все проходить через покаяння, тому що гріхи світу Ісус бере на себе. Для того, щоби ти очистився, визнавши, що ти маєш гріховну натуру, все наче просто. І ну, я вам хочу сказати: настільки складно, настільки люди зв'язані, настільки в темряві, настільки не можуть чути, при тому, що, коли говориш істину, я вірю, що Господь дає що? Духу Святому працювати з твоїм розумом. Тобто, якщо ти чуєш, що так написано, і не приймаєш. Ти маєш сам сказати, хто ти є тоді, чию ж ти волю тоді виконуєш.